Такий дебют. Це коли ти щось робиш перший раз. Ну, очікувати. Уже кілька тижнів, як розпочався другий навчальний семестр у ліцеї «Максимум». Заклад працює за змішаною формою навчання. Очне навчання обирає дедалі більше учнів. Нині на уроках за партами першокласники 5 та 10 класи, каже очільниця закладу Надія Кравченко. А також виявили бажання ще на паралелі деякі сім'ї навчатися в других, третіх і четвертих класах. Ми теж робили змішані класи, але ці діти ходять по тижню. Це складно для нас вибудовувати таку логістику. Звичайно, нам прийшлося робити зміни в розкладі, продумувати, як краще ставити уроки. І, скоріш за все, це було пов'язано з тим, скільки місць є в сховищі. П'ятикласниця Олександра Небесна радіє, що бачиться з друзями. Ти що у вас зараз? Це ти просто придумав. Українська мова. Тобі подобається? Яке ще слово немає? І що вам за... що зараз за завдання ви виконуєте? З апострофами. Це... перед випадком ФИ не повинно бути апострофів. Краще в школі займатися чи вдома? В школі. Чому? Тому що з друзями можна порозмовляти, обсудити щось, посміятися. П'ятикласнику Матвію Ігнатьєву навчання в школі теж подобається більше. Так краще розуміє та засвоює матеріал. В нас зараз урок англійської мови. Я дуже люблю англійську мову і гарно її вивчаю. Що ви зараз вивчаєте? Ми зараз вивчаємо час. Який час? Past continuous. А що головне в past continuous? Як його визначити? Там може бути, наприклад, маркер часу. Це at that moment. А ще можна визначити, якщо ось, наприклад, спочатку речення стоїть was або were. Змішана форма навчання – оптимальніший варіант в нинішніх умовах, вважає вчителька англійської мови Тетяна Подоляк. І діти, і батьки всі задоволені, тому що, по-перше, діти не відволікаються від навчання через те, що, наприклад, є проблеми з енергопостачанням чи відсутній інтернет-зв'язок. Ми працюємо так, як маємо працювати, виконуємо всі вимоги. А от групи подовженого дня в ліцеї скасували. Втім, для першокласників, в яких уроки закінчуються раніше, діють гуртки. І що ти на цьому верстатику робиш? Плестю. А що плетеш? Тряпочку для мами. У ліцеї також проводять групи з психологічного розвантаження. Їх організовують кілька разів на тиждень для ліцеїстів різного віку. Нині грають в мафію. Мафія засинає, прокидається шериф. До початку регулярних відключень світла в Кропивницькому в ліцеї практикували стріми уроків для тих, хто навчається дистанційно. Втім, зараз ці учні навчаються виключно з використанням дистанційних технологій. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.